Останні два дні тепла, вівторок та середу, українці ще можуть насолодитися плюсовими позначками на термометрах. Втім, уже з четверга температура піде на спад. Першими це відчують мешканці Сходу. Вночі там похолодає до -3, -8 градусів. А наприкінці тижня температура взагалі опуститься аж до -13. Надалі холоди накриють уже всю країну, аж до Карпат. У день, щоправда, буде тепліше. У більшості областей стопочки термометрів балансуватимуть на позначці близько 0 градусів. Сніг, обіцяють синоптики, українці навряд чи побачать цього тижня. І хоча цієї осені природа вже не раз дивувала, на чергове бабине літо сподіватися цьогоріч усе ж таки не варто. На кінець місяця може дещо підвищиться температурний фон на 2-4 градуси, потім знову зниження, тобто коливання і в грудні будуть, але думаємо, що це вже середньодобова температура десь там перейде через нуль і ми матимемо вже зиму.